Після поразки у національно-визвольних змаганнях на початку 20-х років ХХ століття Україна, не рахуючи західних регіонів, опинилась в цілковитій владі тоталітарного комуністичного режиму. Голодомору передувала насильницька колективізація і розкуркулення селян. Спланована конфіскація врожаю зернових та усіх інших продуктів харчування у селян представниками радянської влади призвела до вбивства селян голодом у мільйонних масштабах. Терор голодом, що діяв в Україні протягом майже 2 років, був свідомою політикою сталінського уряду. 18 листопада 1932 року було прийнято постанову Політбюро, яка передбачала штрафування боржників по хліб заготівлі, а 6 грудня з'явилася перша постанова про занесення сіл на чорну дошку. Селам, які потрапили у чорний список, не можна було позаздрити. У селян вилучали все продовольство. Села оточували війська і перерікали на вимирання. Режим не милував ні дітей, ні старих. Люди почали масово вимирати. Більшу частину загиблих становили діти. Голодомор виявився найжахливішою зброєю масового знищення та соціального поневолення селянства, якою скористався комуністичний режим. Голодомор в Україні 1932-1933 років офіційно визнав геноцидом українського народу. Такі держави – Австралія, Ватикан, Грузія, Еквадор, Естонія, Канада, Колумбія, Латвія, Литва, Мексика, Парагвай, Перу, Польща, Угорщина, Португалія. 28 листопада 2006 року Верховна Рада України ухвалила закон про голодомор 1932-1933 років в Україні, який визнаний геноцидом українського народу.